Доброго дня всім любителям хокею. Українська хокейна ліга на «Ікспорт». Відправляємося сьогодні до Білої церкви, де місцева команда «Білий Барс» прийме київських «Дженералс». До цього матчу команди підійшли в різному турнірному становищі. «Білий Барс» знаходиться на останній позиції в турнірній таблиці, маючи 3 набрані очки. «Дженералс» поки що другий, відстаючи від Кременчука на 2 очки і маючи 1 гру в запасі. Тобто у випадку сьогоднішньої перемоги генерали знову стануть першими в турнірній таблиці і очолять її. Відзначимо, що попередні поєдинки обох команд завершилися поразками. «Білий Барс» поступився на виїзді Кременчуку з рахунком 2-5. В свою чергу «Дженералс» поступилися також Кременчуку, але з рахунком 2-3. Тому сьогодні команди будуть намагатися реабілітуватися перед своїми вболівальниками і повернутися, що стосується «Дженералс», на переможний шлях, а «Білий Барс» буде намагатись перервати свою вже семиматчеву програшну серію. Гра стартувала, бачимо, шайбу відразу заволодів «Дженералс». Стартові воротарі сьогодні Юрій Краснопольський у «Білого Барсу». Це для нього буде 5-й поєдинок в українській хокейній лізі цього сезону. У «Дженерал» сьогодні Дмитро Березін проводить 2-й матч у чемпіонаті. Дав відпочити головний тренер киян Вадим Шахрайчук своєму основному голкіперу Олегу Петрову. Перший кидок зараз по воротах «Білого Барсу», але надійно діє Краснопольський. Ці ситуації буде вкидання в зоні білоцерківців. Друга ланка на льоду. Бачимо, Іван Цепнятов стає на точку для вкидання. І виграє його. Шаманський намагався завдати китка. Шайба пройшла повз ворота. Ще раз Шаманський атакував володіння Краснопольського. Також це не було небезпечно. От нарешті перехопили шайбу господарі зусиллями Максима Разумова. Будуть намагатися організувати свою атаку, але здається, що зміну проведуть обидві команди. З'являються на льоду вже треті ланки. Нагадаємо, що це друга вже зустріч у поточному чемпіонаті України для «Білого Барсу» і «Дженералс». Декілька тижнів тому на цьому ж стадіоні «Дженералс» обіграли білоцерківців з рахунком 3-2. Доволі важка була перемога для підопічних Вадима Шахрайчука. Найбільше вона, напевно, запам'яталася найкращим голом першого кола чемпіонату України, який на свій рахунок записав Іван Цепнятов, російський легіонер «Дженералс». Це був гол а-ля Гранлунд. Із-за воріт він підняв шайбу на крюк і закинув у верхній кут воріт Віталія Власенка. Він тоді захищав ворота «Білого Барсу». Зараз була боротьба в зоні «Дженералс», але вдалося успішно гостям заволодіти шайбою. Бачимо, перша ланка на льоду вже у «Білого Барсу». Гравців «Дженералс» поки що четверта, але от зараз відбувається зміна по ходу. Спроба вкинути в чужу зону, але буде прокидання, і вкидання переноситься у зону гостей. Нагадаємо, що далі на «Білий Барс» чекає зустріч з Донбасом, потім з «Вітязем», якого один раз вони вже обіграли в цьому чемпіонаті, а потім знову з Донбасом, тобто доволі складний календар. В тій ситуації, в якій знаходиться білоцерківська команда, потрібно набирати очки в кожному матчі, тому що відставання від четвірки лідерів і так уже доволі серйозне. Зараз було небезпечно, підключався Басков на п'ятаку, але не зміг підставити ключку.
Нагадаємо, що на цій арені, на льодовій арені «Білий бар» «Дженералс» проводив свої домашні матчі. Зокрема, найбільш, напевно, пам'ятна перемога над Донбасом в серії «Буліті» відбулася саме на цій арені. Зараз кидок. Басков знову був в атаці. Зараз Саков. Так от, не вдається поки що київському клубу домовитися на рахунок домашньої арени в Києві, тому змушені вони проводити свої поєдинки в Білій Церкві. Але по словам головного тренера киян Вадима Шахрачука, ведуться переговори на рахунок палати спорту, і до кінця місяця, жовтня, сподівається і гравці, і тренерський штаб «Дженерал», що будуть вони проводити свої домашні матчі вже в Києві на центральній арені. Зараз Цепнятов входить в зону, віддає поперек передачі, але її перехоплюють гравці «Білого Барса». У першому поєдинку між цими командами «Білий Барс» почав досить активно і швидко зміг відкрити рахунок в зустрічі. Зараз на льоду знаходиться гравець «Дженералс», не може підвестись. Тримається за обличчя, можливо, шайба влучила або ключкою хтось влучив. Це якраз Віталій Лялька, лідер «Дженералс», найбільш результативний гравець, центр-форвард першої ланки. Зараз підводиться самостійно, але все ж таки, напевно, буде потрібна медична допомога головному бомбардиру «Дженералс». На його рахунку 5 закинутих шайб в поточному чемпіонаті України. За цим показником він поряд із Олексієм Басковим, лідер своїй команді. Зараз Шиманський на кошті для вкидання, програє його. А, от чуємо, що все-таки в більшості отримує нагоду пограти «Дженералс». Микита Лісніков відправлений на 2 хвилини за небезпечну гру високо піднятою ключкою. Саме через це лежав на льоду Віталій Лялька. Але бачимо, що тільки малим штрафом покараний Лісніков, тобто крові на льоду не було. Тому лише 2 хвилини буде змушений «Білий Барс» грати в меншості. По грі в більшості «Дженералс» знаходиться на 4-й позиції в чемпіонаті України, 17,14% реалізація гри в нерівних складах. «Білий Барс» – найгірша команда по грі, перепрошую, не найгірша, остання з кінця команда по грі в меншості, 76,92% надійність. Гірше тільки у харківського «Вітязя». Тобто, як бачимо, обидві команди не надто вдало діють. «Дженералс» у більшості, «Білий Барс» у меншості. І поки що не вдається киянам вийти з зону і вивести когось із гравців на кидок. В попередньому матчі проти Кременчука «Білий Барс» досить невдало діяв у меншості, пропустив 2 шайби із 5. Перебуваючи в 4 на льоду. Ось чуємо, Лісніков вже з'явився на майданчику, тобто не вдалося нічого «Дженералс» створити біля воріт Краснопольського, перебуваючи в 5 проти 4 суперників. І зараз Дворецький викидає шайбу із своєї зони, але буде прокидання. Тому шайба переноситься знову в зону «Білого Барса».
Українська хокейна ліга дякує спонсорам та партнерам. Офіційний партнер Української хокейної ліги – кондитерська компанія «Конті». «Конті» – солодкі миті життя. Офіційний спонсор Української хокейної ліги – «Парімач». «Парімач» – грають вони, виграєте ви. Кидання залишилось за «Білим Барсом». Можна буде змінитися, але бачимо, що нав'язують пресинг в чужій зоні гравці «Дженералс». Ось тільки зараз шайба пересікає синю лінію, виходить в середню зону. Але тим не менш не дають розслабитись суперникам кияни. Тут же закидають зону, в зону суперника шайбу. Бачимо, що до цих пір Дворецький, Лісніков на майданчику. Тобто доволі така затяжна зміна. От тільки зараз можна буде організувати атаку. Разумов війшов в зону. І гол 1-0. Білий Барс виходить вперед в цьому матчі. Накидання від синьої лінії. І там, здається, підставлена ключка була на п'ятаку. І першу шайбу із своїх воріт сьогодні виймає Дмитро Березін. Отак. Встигли змінитися. Вийшла на майданчик друга ланка господарів. І тут же відзначилася закинутою шайбою. Так, бачимо, що не буде відеоперегляду. Арбітр порадився біля суддівського столику і попрямував до центрального кола здійснити вкидання. 1-0. Як і в першому поєдинку між цими суперниками, Білий Барс виходить вперед. Так, на Максима Разумова записана ця закинута шайба. Це для нього четверте очко у поточному чемпіонаті України. Повертаємось до Білої Церкви. Почали ми говорити про автора закинутої шайби асистентів. Асистент поки що записаний тільки один разом, а це Артем Козієнко. Для нього це друге очко у поточному чемпіонаті України. Для одного гола він доплюсував асистентський бал. Для разума ми вже відзначили, що це друга закинута шайба і четверте набране очко в чемпіонаті Української хокейної ліги. І 1-0 в середині першого періоду. Білий Барс виходить вперед. Зараз перша ланка Дженералс небезпечно атакувала. Лялька виводив на кидок Сакова. Той небезпечно атакував, але Юрій Краснопольський був уважний в цій ситуації. І перевів щитком шайбу в кут майданчика. Знову перша ланка виходила 2-1. Передача на ляльку була, але не дійшла шайба до Віталія. І значимо, що перша ланка найбільш результативна, найбільш небезпечна атакувальна сила Generals. За підсумками перших турів всі троє навіть були на вершині списку бомбардирів. От зараз небезпечно. Шиманський кидав у поворотах після передачі Цепнятова. І що, невже шайба влучила в обличчя комусь із гравців Білого Барсу? Зараз знову лежить біля воріт господарів. Це 21 номер Ігор Шевченко. Очевидно, що прийняв він на себе кидок Шиманського. І напевно, що шайба влучила не в обличчя, бачимо, що шкутельгаючи він покинув майданчик, тобто, можливо, в коліно. Ось зараз буде повтор. Це повтор закинутої шайби. Це повтор кидка Шиманського, але здається, що все-таки в гру вступив Краснопольський, а Шевченко отримав травму в якійсь іншій ситуації. Зараз Шиманський знову шайбою в зоні. Проти нього застосовують силовий прийом. Це Дмитро Даниленко. І викинута шайба із зони Білого Барса. Досить впевнено поки що виглядають господарі, не дивлячись на те, що виглядали вони. От зараз обрізка, яка на своїй синій лінії, але підстрахували партнери захисника Generals. Лісніков тут
очікував передачу суперника і перехопив шайбу. Здавалося, що може вийти один на один з Березіним, але встигли підстрахувати партнери і унеможливити цей момент біля воріт Березіна. Четверта ланка зараз Дженералс атакує. Лиманський за воротами. Іде передачу на Мельникова. У першому поєдинку між цими суперниками Дженералс досить швидко відквитав пропущену шайбу, але ще до кінця першого періоду пропустив і другу. Пішовши на перерву, поступаючись у рахунку. Я думаю, що Костянтин Буценко мав би провести зі своїми гравцями якусь роботу. На рахунок того, що не потрібно сильно притискатися до своїх воріт після пропущеної шайби, як це ми бачимо зараз. Атака за атакою. Зараз перша ланка Саков кидав в поворотах Краснопольського. Шайба пройшла повз дальню штангу. І продовжують комбінувати гравці гостей. Зараз Лялька кидав. Краснопольський відбив цю шайбу, але зафіксувати не зміг. Кидок захисника також пройшов повз ворота. Басков зараз накручує одного суперника за іншим, кидає. Досить така затяжна зміна у зоні господарів поля з боку першої ланки Дженералс. От тільки зараз вдається розрядити ситуацію. Сухонос перехопив шайбу, віддав на партнера, які вже змогли вивести в середню зону. Зараз буде вилучення в складі білого Барсу. За затримку в середній зоні досить не виправдане вилучення. Кого відправляє на 2 хвилини арбітр? До речі, сьогодні головний арбітр Андрій Севрук, його помічники Владислав Мельничук і Андрій Кузьмінський. Юрій Поцелуєнко зараз відправлений на 2 хвилини за затримку. І вже другий шанс пограти в більшості для Generals. Бачимо, що перша ланка щойно провела зміну, тому виходить друга спецбригада. Першу на реалізацію. Шиманський, Бондаренко, Цепнятов, трійка форвардів. На синій лінії Татаренко і Жовнір. Але в контратаку навіть вдалося збігати гравцям Білобарсу. Автор першої закинутої шайби Максим Разумов кидав по воротах, але це не було небезпечно. Досить легко Березін справився з цим китком. І зараз знову вдається викинути. І знову контратака. Можна пасувати в центр. Зараз Ромащенко і Лісніков втікали вдвох. Форварди першої ланки Білого Барсу на ворота. Але не дозволили захисники Дженералс виконати передачу на ворота. Доволі впевнений, поки що в меншості грає Білий Барс в цьому матчі. Не вдається нічого створити гравцям Дженералс біля воріт Краснопольського. Саме в пригрі в нерівних складах. От зараз перша ланка, бачимо, змінилася. Басков, Лялька, Ісаков на льоду. Толкунов на синій лінії. Чуємо 5 секунд, зараз з'явиться вже Поцелуєнко на майданчику. Ой, який гол! Який гол! 1-1! Просто шедевр зараз. Знову влітає в ці ж ворота. Ліві від нас, які захищає Юрій Краснопольський. На останніх секундах гри в більшості вдається зрівняти рахунок в цьому матчі Generals.
Хтось із форвардів Дженерос прокинув шайбу позад себе і відправив з незручної руки у кут воріт Краснопольського. Це на льоду перебувала перша ланка, тому хтось із головних бомбардирів це був. Зараз почуємо оголошення по стадіону. А, зараз переглянемо повтор. Знаєте, це навіть не форвард. Не форвард першої ланки, це був Всеволод Мушніков, 55-й номер. Щастить нам з цими воротами, лівими від нас на стадіоні Білого Барсу. Просто кожного разу шедевр за шедевром влітає в ці ворота. Я не буду надто здивований, якщо і цей гол буде визнаним кращим за підсумками вже другого кола. І знову його автором буде гравець Generals. Зараз за інерцією продовжують атакувати гостів, хоч вже грає Білий Барс в повному складі. Але на піднесенні діють зараз кияни. І продовжують штурмувати ворота Краснопольського. Офіційний партнер Української хокейної ліги – торгівельна марка «М'ясна весна». «М'ясна весна», свіже м'ясо та ковбаса. Торгівельна марка «Житня сльоза» – офіційний спонсор чемпіонату. Дуже будемо сподіватися, що ця пропущена шайба не зламає Білий Барс. Дуже вдало протягом двох третин першого періоду діяли господарі. І от зараз небезпечна атака. Ромащенко вривався по лівому краю в чужу зону, але було два партнери в нього відкриті. Але він сам кинув і не влучив у ворота. Можливо, поспішив в цій ситуації кращий бомбардир Білого Барсу. Цепнятов на правому краю віддає в центр. Кидок Краснопольський реагує на цю спробу Татаренка. І Ромащенко викидає шайбу. І контратака Білого Барсу. Третя ланка зараз на льоду господарів. Нагадаємо, що в рамках 9-го туру чемпіонату України відбудуться ще два матчі. У Харкові сьогодні Вітязь прийме Криворізький Кривбас. Ця гра розпочнеться в 16:30, пряма трансляція також на Xport.ua. А завтра о 13:00 в Дружківці Донбас прийме Кременчук в рамках центрального матчу 9-го туру. Повертаємося до Білої Церкви. Що стосується голу Generals, то у асистентах у Мушнікова Олексій Басков і Дмитро Толкунов. Тобто тільки один із форвардів першої ланки набрав результативний бал у цій ситуації. Це кращий бомбардир за системою гол плюс пас Generals Олексій Басков. Це для нього вже 11-те очко в чемпіонаті Української хокейної ліги. За цим показником він наздогнав форварда Кременчука Максима Слиша, якого також 11 очок. І це третій показник в усій українській хокейній лізі. Краще тільки у форвардів того ж Кременчука, Іллі Коренчука і Сергія Кузьмика. Відповідно, 14 і 13 очок у форвардів. От зараз Саков атакує ворота Краснопольського. І голкіпер виграє дуель форварда Generals. Досить вдало скоротив кут обстрілу. І не дозволив переправити шайбу в свої ворота. Інформаційні партнери чемпіонату, телеканал ICTV, видання «Сьогодні» та «Вести», генеральний медіапартнер, канал «Xport». Залишає шайба межі майданчику, але бачимо, що сигналізує арбітр, що було торкання до захисного скла, тому вилучення не буде в цій ситуації. Кидання в центральному колі. Мельников виграє дуель на точці вкидання.
зараз Безуглий намагався вивести шайбу з зони, це йому вдалося, але центральній відразу ж була втрачена. Ромащенко намагався зробити мельницю і обійти свого суперника, але шайба перехоплена, кидок з входу в зону, заблокований. Лісніков зараз війшов в зону, але його партнер по ланці поспішив і зафіксував офсайд. Лінійний арбітр. 2 хвилини 17 секунд до завершення першого періоду. 1-1 у нашому матчі. На шайбу Разума відповів голом, шедевральним своїм голом, Всеволод Мушніков. Зараз чергове прокидання фіксує арбітр. Шайба переноситься в зону білого барсу. У першому матчі, до якого ми неодноразово зверталися, вже протягом сьогоднішньої трансляції, білий барс забив свою другу шайбу в самій кінцівці, на останній хвилині періоду, і вийшов вперед у тому матчі. Побачимо, як буде зараз, але поки що на останніх хвилинах періоду кияни діють значно активніше за господарів. Зараз атакують в повних складах. Але кидок з правого кола вкидання пройшов повз ворота. А тепер прокидання вже з боку Generals. Дуже багато прокидань в цьому матчі. Що говорить про те, що певні проблеми зі входом в зону є в обох команд. Разма виграє вкидання на точці. На кидання на ворота, але нікого не було там із партнерів. Ромащенко. Зараз пресингує в чужій зоні Даниленко. Але тут розібралися лялька з шайбою, виводить її з своєї зони. І що, напевно, сам буде кидати? Ні, залишається Пнятову. І тут Саков. Один перед воротами знаходився, але запустив шайбу над попереченою. Кидок від синьої лінії. Виконання Данила Скрипця. Цього разу шайба просвистіла поруч із ближньою штангою. Активізувалися вболівальники білого барсу наприкінці першого періоду. Дуже зараз тяжко бачимо господарям, тому ця підтримка буде не зайвою. Лялька зараз з хорошої позиції атакував, але досить слабкий вийшов цей кидок і зафіксував краснопольський шайбу в пастці. Потрібно дуже уважними бути захисникам білого барсу із першою ланкою Generals, оскільки бачимо, що більшу частину небезпечних моментів біля воріт Краснопольського створює саме ця трійка в складі Ляльки, Баскова і Сакова. І досить такий цікавий момент, що саме ці три хокеїсти на їхньому рахунку всі переможні шайби Generals в цьому чемпіонаті України. Зараз продовжують вони залишатися на льоду, але передача Сакова на Баскова виявилась неточною і покинула зону. Зараз знову лялька, передача на Сакова. Незручно було кидати 11-му номеру Generals. І все. На цьому перший період завершений. 1-1 за підсумками перших 20 хвилин цього поєдинку. Нагадаємо, рахунок відкрив у цьому матчі Максим Разумов, вивівши білий барс вперед. Всеволод Мушніков його зрівняв при грі в більшості. Таким чином, досить напружений поєдинок. По
Повертаємося до Білої церкви. Матч 9-го туру чемпіонату України «Білий Барс Дженералс». Другий період розпочався. Рахунок 1-1 за підсумками першої 20 хвилинки. Дженералс вдалося зрівняти рахунок в кінцівці першого періоду, граючи в більшості. І тепер для того, щоб стати одноосібним лідером чемпіонату України, киянам потрібно забивати ще, щоб виграти в основний час. Тільки таким чином вдасться обійти Кременчук в турнірній таблиці, оскільки при однаковій кількості очок за регламентом Української хокейної ліги враховуються особисті зустрічі. А в особистій зустрічі, пригадуємо, це було в минулому турі. Дженералс програли Кременчуку з рахунком 2-3 на цьому ж льоду. Зараз Лялька з шайбою віддає на Цепнятова. Той повертав знову на Ляльку. Підняли ключку Віталія, не дали йому кинути з доволі вигідної позиції. За підсумками першого періоду, якщо... Ой, який зараз момент! На пусті ворота була передача на Шиманського, але той не зміг перевразити шайбу вже в порожній кут воріт. Зараз контратака разом, але так от за підсумками першого періоду, якщо вірити протоколу поєдинку, рахунок за китками 14-2 був на користь Дженералс, тобто 50% реалізація китків Білого Барсу, один з двох китків по своїх воротах пропустив Дмитро Березін. В той час, як на рахунку Юрія Краснопольського вже 13 сейвів. І бачимо, що вже були китки в другому періоді, тобто цей відсоток росте. Хоча за коефіцієнтом надійності не відзначається цей голкіпер високими показниками. 7,5 пропущених шайб в середньому на рахунку Юрія Краснопольського за матч. Зараз кидок Єгора Безугла у ближній кут. Шайба просвистіла поряд із штангою. Вдається відбитися Дженералс. Точніше, Білому Барсу. От зараз атака на ворота Дженералс. 2-1 виходили форвард. Це був Назар Ружніков. Але його передача не знайшла партнера. Характерною особливістю гри Білого Барса є те, що зазвичай не вистачає цю команду на весь поєдинок. В переважній більшості досить вдало діє команда у першій частині матчу, а потім відбувається певний спад, чи то фізичний, чи то психологічний. Але не завжди так буває, зокрема у минулому поєдинку проти Кременчука гравці Костянтина Буценка добре провели. Зараз небезпечно могло бути. Атакував ворота Дмитра Березіна Артем Козієнко, але дуже близько знаходилася шайба біля воріт. Голкіпер зімкнув щитки і не дозволив переправити шайбу в ворота. Так от, попередньому поєдинку Білий Барс добре провів третій період, а провалив перший. Тобто досить нехарактерно для себе зіграв. Але в підсумку все одно програв з рахунком 5-2. Зараз тут нав'язував боротьбу Карен Чубанян в чужій зоні. Але його передача на партнера виявилась неточною. І просто, бачимо, відкинулися гравці Дженералс. Хоча перша ланка знову на льоду, досить багато часу проводять Басков, Саков і Лялька на майданчику.
є помітними у цьому поєдинку, і досить часто ми називаємо ці прізвища, оскільки гострота біля воріт Білого Барса досить часто від цих гравців саме виходить. От зараз знову затяжна атака в чужій зоні. Толкунов накидає на ворота. Шайба там просто метається по п'ятаку, але в ворота не потрапляє. І буде прокидання зараз. Наїлася вже п'ятірка гравців Білого Барсу. Але змінитися не зможе, а проти них вийдуть свіжі хокеїсти Generals. Зараз Цепнятов проти Разумова на точці для вкидання. Вийшов кидок по воротах Краснопольського у Цепнятова прямо з точки, але очікував на таку ситуацію. Голкіпер Білого Барсу зафіксував шайбу своєї амуніції. Бондаренко зараз змінив Цепнятова на точці. Також виграв кидання. Комбінує зараз Цепнятов на правому краю. Не віддавав на захисників, зокрема Жовнір відкривався на синій лінії. Але російський легіонер Generals вирішив знайти більш вдалий шлях для того, щоб наблизитись до воріт Білого Барсу. Але полазивши захисників Білого Барсу, моменту створено не було, але тим не менш, кидання знову буде в чужій зоні. Перед матчем Вадим Шахрачук наголошував на важливості цього елементу для гри своєї команди. Повертаємось на льодову арену «Білий Барс». Кидання знову залишається за Generals. Почали ми говорити про те, що головний тренер киян Вадим Шахрачук акцентував увагу своїх гравців саме на цьому елементі. І на тренуваннях навіть сам показував гравцям, демонстрував певні навики. Пригадуємо ми, що Шахрачук в роки своєї ігрової кар'єри також був центральним нападником, тобто йому доволі часто приходилося ставати на точку для вкидання. Тому із свого досвіду є йому що показати своїм гравцям. І бачимо, що сьогодні дуже вдало діють генерали на точці для вкидання. Запорукою саме великої кількості атак в чужій зоні. Зараз небезпечно біля воріт Generals. От зараз тільки перехоплена шайба. Запорукою атак в чужій зоні є саме виграні вкидання в атаці. Тому на відміну від гравців Білого Барсу, яких не надто добре сьогодні ладиться з цим елементом, кияни добре підготовлені в цьому плані. Зараз Разумов за воротами Березіна намагався з гострого кута переправити шайбу. Березін був готовий до цього, але шайба знову відлетіла до Разумова. Тільки зараз він виходить із-за воріт, але передачу нікому не віддає, і там двоє гравців Generals його пресингують. І що там відбулося? Схоже на те, що буде видалення в складі Generals. Ні, бачимо, що 5 гравців гостей на майданчику. Просто буде вкидання в чужій зоні для гравців Білого Барсу. Після серії доволі вдалих поєдинків Шахрачук говорив про те, що потрібно уникнути недооцінки Білого Барсу, оскільки
Досить невдало в останніх матчах діють підопічні Костянтина Буценка, але готові будь-який момент здійснити сенсацію. А для Generals з його амбіціями посісти першу сходинку в турнірній таблиці регулярного чемпіонату і мати перевагу свого майданчика плей-офф, дуже важливо не втрачати очки з аутсайдерами чемпіонату. Це розуміють і гравці, і Шахрачук. Тому час, що залишився в цьому поєдинку, я думаю, Generals буде діяти з позиції сили, з позиції фаворита цього поєдинку. Ну, тут що ми і бачимо. Значно активніше атакують кияни. От зараз підключався до атаки Георгій Генкель, кидав від синьої лінії. Краснопольський був готовий до цього моменту, там трафіку не було перед воротами, тому відбив він цю шайбу. Разму програє вкидання бойових зараз, накидає на п'ятак. Можливо, треба звернути Вадиму Шахрачуку і на цей момент, оскільки це справа саме центр-форвардів знаходитися перед воротами, заважати, звісно, в рамках правил голкіперу, підставляти ключки під накидання, ну і також не давати побачити Юрію Краснопольському напрямок китків і накидань на свої ворота. Зараз кидання винесено в зону Generals. Ромащенко стає на точку, але програє. Ромащенко кращий бомбардир білого барсу. На його рахунку 7 очок за системою гол плюс пас. А в минулому поєдинку зараз лялька небезпечно кидав. Шайба пройшла повз ліву штангу. Ісаков зараз на ударній позиції. Кидок цього разу по центру. Краснопольський був готовий зімкнути щитки, зафіксувати шайбу. Також що стосується Ромащенка, в минулому поєдинку проти Кременчука оформив дубль форвард білого барсу. І в снайперській гонці в нього 6 закинутих шайб. Поряд із Коренчуком і Кузьмиком – це найкращий показник у чемпіонаті України. Збігла вже половина часу в другому періоді. 1-1. Рахунок першої 20 хвилинки не змінився. Але все більш активно і активно діють гості в чужій зоні, демонструючи свої наміри вийти вперед у рахунку. Але зараз момент біля воріт Березіна. Здається, ключкою він відбив цей кидок, який з доволі близької відстані був нанесений. Зараз, тим не менш, Цепнятов переклав з незручної руки собі шайбу, але кидати не став і шайбу втратив. А от зараз що? А зараз буде вилучення за удар ключкою. Відновилася гра. 5-4 зараз отримує нагоду пограти білий барс. Кирило Бондаренко відправлений на 2 хвилини на лаву для штрафників за удар ключкою. І вперше в матчі отримують господарі нагоду реалізувати чисельну перевагу. Але тим не менш бачимо, що зараз шайба знаходиться в зоні білого барсу. У минулому поєдинку досить невдало діяли гравці Костянтина Буценко, маючи на одного гравця більше. 18 хвилин штрафу Кременчук заробив у матчі проти білого барсу. Тобто 9 разів білоцерківці грали більшості, змогли реалізувати тільки одну із цих спроб.
коли відзначився першою своєю закинутою шайбою Ромащенко. В першу чергу проблеми із сходом в зону були у Білого Барса в матчі проти Кременчука, маючи не одного гравця більше. От бачимо, зараз ця проблема нікуди не поділася. Не вдається, вкидаючи шайбу в зону Дженералс, там за неї зачепитися і розташуватися для того, щоб розіграти якусь комбінацію. На передостанньому місці Білий Бар знаходиться за грою в більшості у чемпіонаті України. 16% складає цей показник, гірше тільки у харківського Вітязя. А Дженералс досить добре обороняється, маючи на одного гравця менше. От зараз можна було виходити вперед гравцям Білого Барсу. Шайба опинилася на п'ятаку воріт Дмитра Березіна, але пройшла пов штангу. Ніхто не зміг замкнути дальню штангу. Дженералс грає в повному складі, так от вдалося досить легко відоборонятися при грі 4 на 5. 88% складає надійність при грі в меншості. Це другий показник в чемпіонаті України, краще тільки в Донбаса. 95%, тобто майже не пропускають в меншості гравці Степаніщева. 7 хвилин залишається зіграти в другому періоді. Білий Бар зараз намагався організувати свою атаку, але ледь не втратив шайбу в середній зоні. А от зараз втратив, але що? Вилучення? З порушенням правил тут була відібрана шайба. Бачимо, за удар ключкою буде покараний один із гравців Generals. І буквально відразу після завершення першої більшості буде друга у Білого Барсу. Це знову Кирило Бондаренко, який буквально тільки що відбув 2 хвилини, відправляється на лаву для штрафників знову. Відновилася гра. Але ще раз буде здійснено вкидання. В чому там справа? Зараз Саков висловлює своє невдоволення головному арбітру. Зараз тільки вдалося вирішити всі питання. Перша спецбригада більшості Білого Барса на льоду. Благой, Логач, захисники. Лісніков, Ромащенко і Печерських, форварди. Така п'ятірка виставлена Буценту на гру в більшості, але не вдалося закріпитися з першого разу в зоні. І навіть атака на ворота Білого Барсу. Билися гравці Дженералсів, навіть вкидання винесли у зону Білого Барса. Ну, взагалі все погано з грою в більшості у гравців Костянтина Буценка. Таке враження, що шайба перебуває більше у зоні білоцерківців при грі в більшості, ніж у зоні Дженералс. Разумом зараз сходить шайбою в зону. Козієнко намагається знайти когось із партнерів. Накидає просто на ворота і небезпечно було. Березін там відбив ключкою
точніше, щитком шайбу. А на підхопленні були першими захисники Generals. Люльчук зараз закрив синю лінію. О, і 2-1. 2-1. Дається все-таки реалізувати цю більшість гравцям білого Барсу. Чули ми, як підказував Артему Козієнку, Костянтин Буценко іти на п'ятак. Разумов накидав на ворота Березіна. І там таке враження, була підставлена ключка. Змінений був політ шайби. І опинилася вона в воротах. От зараз дивимось. Так, було там підставлення. Прямо перед воротами опинилися два форварда білого Барсу. Тільки один захисник Generals там перебував. І вдалося підставити ключку. І шайба направилась вниз. В нижній кут воріт Березіна. 2-1. За 4 хвилини до завершення другого періоду білий Барс виходить вперед. І що, заміна воротаря? Так, це вже цікаво. Олег Петров з'являється замість Дмитра Березіна у воротах Generals. Олег Петров – основний голкіпер команди. 6 матчів із 7 він провів в цьому чемпіонаті України в основному складі. І от зараз, ну, після двох закинутих шайб, причому в цій закинутій шайбі, в другій, важко винити Дмитра Березіна, але таке рішення Вадима Шахрачука, можливо, відзначали ми все-таки, що у першому періоді з двох китків одна пропущена шайба була Березіна. Можливо, саме на невисокий відсоток відбитих китків зреагував Шахрачук і вирішив більш досвідченого голкіпера поставити в ворота. Оскільки це вже, ну, доволі серйозні неприємності у Generals. Матчі проти аутсайдера поступаються. Наприкінці другого періоду потрібно швидко і різко переламувати ситуацію. І польові гравці мають, напевно, відчувати надійність у своїх воротах. Тому, можливо, з такої точки зору Шахрачук вирішив змінити голкіпера. Зараз перша ланка знову комбінує в зоні білого Барсу, але перекриті всі шляхи до воріт, всі шляхи на п'ятак і тільки між собою припасовують. Зараз хороше переведення, небезпечний кидок, лялька завдавав його, і бачимо, як Саков, який стояв на дальній штанзі, чекав на передачу, яке невдоволення висловлює своєму партнеру. Краснопольський впевнено зафіксував шайбу в цій ситуації. Стосовно автора другої закинутої шайби білого Барсу, на рахунку Данила Сухоноса вона записана. Це саме він перебував там на п'ятаку, захисник підключився до атаки, і саме він підставив свою ключку під накидання Максима Разумова, який в асистентах цій шайби. І також ще Олександр Люльчук, захисник, записаний як автор гольової передачі. Він віддавав синю лінію на Разумова в тому епізоді. Таким чином, для Разумова це вже друге набране очко в сьогоднішньому матчі. Гол плюс результативна передача в його активі. В обох закинутих шайбах своєї команди прийняв він безпосередню участь. Центр-форвард другої ланки, нагадаємо, Максим Разумов. Зараз білому Барсу, напевно, не скільки потрібно активно діяти біля чужих воріт, а просто відвинути гру від своїх. Потрібно все-таки дотерпіти в другому періоді. От зараз може, ні, невдала передача, дотерпіти в другому періоді, щоб без пропущеної шайби піти на перерву.
щоб не дозволити на емоційному підйомі гостям все-таки вийти на третій період. Оскільки ну, приблизно розуміємо ми, яка буде картина гри у третій 20-й хвилинці. Дженералс потрібно виривати перемогу в цьому матчі. Ну а для білого Барсу, не знаю, після двох періодів вигравати, це, здається, тільки в матчах проти Вітязя була така ситуація у гравців Костянтина Буценка. Щоб після двох періодів вони вели рахунки в цьому чемпіонаті. Провели на 53 до завершення другого періоду. Кидання буде в зоні білого Барсу. Досить далий поєдинок сьогодні проводить Юрій Краснопольський. Також варто відзначити, вже 22 китки було нанесено по його воротах. 21 кидок він зумів відбити. От чергова спроба, але цього разу шайба не доходить до голкіпера білого Барса. І допомогли партнери йому. В минулому поєдинку між цими командами остаточний рахунок був зафіксований за підсумками другого періоду. Третя 20-ти хвилинка пройшла без закинутих шайб, хоча ну, досить гарна нагода була в тому матчі для білого Барса набрати перші очки в чемпіонаті України в матчах із четвіркою лідерів. Знімали навіть голкіпера, там в кінцівці намагалися 6-5 все-таки зрівняти рахунок, але тоді не вдалося. Зараз мінімальна перевага якраз вже в білого Барсу. Що там, офсайд, здається, зафіксовано. Ні, прокидання. Кидання винесено у зону білого Барса. Шиманський стоїть на точці для вкидання. Бачимо, що є вільні місця на трибунах льодової арени «Білий Барс», дивлячись на те, що сьогодні вихідний день. Можливо, саме те, про що ми говорили, от зараз дещо пізніше продовжимо. Небезпечна атака була. Дмитро Даниленко виходив віч-навіч із Юрієм Петровим, але тут, впевнено, дуель виграв саме голкіпер білого Барсу. Так от, все-таки, напевно, семиматчева програшна серія команди має відношення до відвідуваності домашніх матчів білого Барса. Тому потрібно зламувати цю неприємну традицію, і, можливо, завдяки цьому болівальники повернуться на стадіон. Зараз за декілька секунд до завершення другого періоду контролюють шайбу гравці білого Барса у своїй зоні, але ледь не обрізалися. А тепер уже звучить сирена, яка оповіщує про те, що другий період матчу «Білий Барс Дженералс» завершено. Повертаємось до Білої церкви. Матч «Білий Барс Дженералс», 9-й тур української хокейної ліги. 2-1 після двох періодів «Білий Барс» попереду. У другій 20-й хвилинці вийшли гравці Костянтина Буценка вперед завдяки голу Данила Сухоноса. І таким чином від набраних очок, а можливо й перемоги у матчі з одним із лідерів чемпіонату України відділяє команду Буценка 20 хвилин.
6-9 було за китками у другому періоді. Дженерос, як і в першій 20-й хвилинці, перекидав свого суперника, але цього разу перевага була не такою тотальною, як у першому періоді. Але тим не менш, після другої пропущеної шайби, нагадаю, Вадим Шахарчук вирішив замінити Дмитра Березіна на Олега Петрова. Побачив вину свого голкіпера резервного у цих двох пропущених шайбах, тому зараз ворота захищає російський легіонер Дженералс. І зараз кидання буде у зоні киян. Разумов впевнено виграє його. Накидання на ворота. Ніхто не зміг підставити ключку. І шайба вийшла із зони. Нагадаємо, що першу перемогу в чемпіонаті, єдину, Білий Барс здобув ще в першому турі на початку вересня. Фактично місяць тому на цьому льоду був обіграний харківський витязь. І з того часу тільки поразки були у календарі Білого Барса. В той час, як Дженерал тільки в попередньому матчі, нагадаю, перервав свою п'ятиматчеву переможну серію, програвши на цьому ж льоду, але тоді це був домашній матч для киян. Програв Кременчуку з рахунком 2-3. Тому в цьому матчі ні в якому разі не можна втрачати очки гравцям Вадима Шахарчука. Але бачимо, що за дві хвилини, майже дві хвилини третього періоду, Білий Барс, ну не те, щоб притис, але активно атакує ворота Олега Петрова, максимально відтіснивши гру від своїх воріт, що є надзвичайно правильним в даній ситуації за даного рахунку. Все-таки потрібно тут більше зіграти грамотно, тактично саме в цій ситуації, оскільки неодноразово вже Костянтин Буценко заявляв про те, що незважаючи на молодий вік своєї команди, нагадаю, середній вік гравців Білого Барса близько 18 років, незважаючи на це, команда знаходиться у прекрасному фізичному стані. Їй повинно вистачати на весь поєдинок, тому проблеми в цьому ряді поразок були, можливо, в майстерності, можливо, саме... І що тут? Гол! Загорівся червоний ліхтар за воротами Юрія Краснопольського, але здається, що все-таки не зарахована ця шайба, тому що були здвинуті ворота. Зараз подивимося ще раз. Вилізав на п'ятак Бондаренко і намагався протиснути шайбу. Бачимо так, що все-таки вона опинилася за лінією воріт після того, як вони були здвинуті, тому поспішив арбітр, який фіксує закинуту шайбу за воротами, із тим, щоб запалити червоний ліхтар. От зараз Білий Барс в атаці, небезпечна була передача на Ліснікова на п'ятак, але тому не було зручно кидати в тій ситуації. Він спробував розвернутися і продовжити шайбу на інший край п'ятака, але вже захисники цього не дозволили йому зробити. Зараз небезпечно біля воріт Білого Барсу. Перша ланка на льоду, буквально возить по зоні. Басков, бачимо, накручує прямо на лінії п'ятака декількох суперників, але не вдалося кинути. От зараз Лялька замикав передачу із-за воріт. Але Краснопольський черговий раз в цьому матчі блискучу реакцію демонструє. І забирає цю шайбу, буде вкидання в його зоні, чи ні, виноситься навіть в середню зону вкидання. Шайба покинула межі майданчика, там не зафіксував шайбу Краснопольський, а
перелетіла вона через захисне скло. Зараз вдвох тут розібралися гравці білого Барса. Разом перехопив шайбу, віддав на Козієнка. Гостра була ситуація біля воріт, але тепер потрібно вже думати про оборону. Безуглий війшов в зону. В минулому поєдинку проти Кременчука Безуглий став автором закинутої шайби, яка була організована за допомогою також шедевральної комбінації. Там автор голу Аля Гранвунд проти Білого Барса Іван Цепнятов віддав передачу в падінні. І Безуглий вже розстрілював ворота Захарченка, але саме в тому голі варто було відзначити красу саме передачі, а не закинутої шайби, але тим не менш комбінація вийшла дуже гарною. Зараз намагаються гравці Дженерос перевести гру у зону Білого Барса, але поки що досить надійно бачимо, господарі обороняють володіння поблизу воріт, тобто шайба ходить в переважній більшості тільки по периметру, і бачимо ми накидання від синьої лінії або від бортів. З близької відстані досить рідко дозволяють наносити китки гостям гравці Білого Барсу. Ну і досить добре сьогодні Краснопольський діє в воротах. Покращить він свою статистику, ту, про яку ми говорили з вами в другому періоді. 7,5 шайб в середньому за гру він пропускав. Але сьогодні цей показник буде покращений і зменшений. Зараз в гру вступає Петров. І буде вкидання в зоні Дженералс. Українська хокейна ліга дякує спонсорам та партнерам. Офіційний партнер Української хокейної ліги – кондитерська компанія «Конті». «Конті» – солодкі миті життя. Офіційний спонсор Української хокейної ліги – «Парі Матч». «Парі Матч» – грають вони, виграєте ви. Ромащенко виграє вкидання. Передача була на Печерських, але той не зорієнтувався в ситуації. Зараз тільки вступає в боротьбу і нав'язує її доволі успішно, перехоплює шайбу. Вона направлена за ворота. Тут Лісніков. Бачимо, що вдалося зачепитися за неї за воротами, але досить активну протидію захисники Дженералс здійснюють ці ситуації і змушують покинути свою зону господарів майданчика. Ромащенко входить в зону. Перебирає шайбу на незручну руку, віддає передачу на п'ятак, там не дають завдати китка. От зараз кидок відбувається, але повз ворота. Зупинена гра. І буде вилучення, бачимо, відправляється на лаву для штрафників форвард Дженералс Богдан Саков. І вже третю можливість пограти в більшості отримує Білий Барс в цьому матчі. Одну з них він реалізував. Це була друга спроба під час другого вилучення Бондаренка. Вдало розташувалися на п'ятаку гравці. І була підставлена ключка Данилом Сухоносом. Відновилася гра. Перша ланка господарів зараз розігрує більшість. Кидок Разумова. Не влучає він ворота в цій ситуації. Шайба виведена гравцями Дженерал зі своєї зони. Ледь тут не помилився Люльчук, але розібрався в цій ситуації. Віддає знову передачу на Разума, той самостійно завозить шайбу в зону.
але чомусь відразу її втрачає біля борта. Не знайшов нікого з партнерів. Ну, було б добре зараз для Білого Барса така нагода збільшити свою перевагу в рахунку і значно збільшити шанси на набрані очки в цьому матчі, оскільки 2-1 проти такого серйозного суперника, як Дженерал, це дуже слизька перевага. Тому варто чіплятися за кожну свою нагоду, забити третю шайбу. Але поки що бачимо, що от черговий хід в зону. Ромащенко самостійно протягнув шайбу від своїх воріт до чужих і спробував направити шайбу між щитками Петрова, але досвідчений російський голкіпер був готовий до цього. Зімкнув щитки. Відзначав Олег Петров про те, що досить високий рівень чемпіонату України. Але про це дещо згодом, оскільки небезпечна контратака. Лялька віддавав передачу на Баскова, той в один дотик переправляв шайбу в ворота, але Краснопольський встиг переміститися у лівий від себе кут і зупинити цю шайбу. Бачимо, що навіть в меншості Білий Барс, навіть граючи в більшості, Білий Барс пропускає такі небезпечні контратаки. Тому, знову ж таки, з першою ланкою гостей треба бути надто пильними, оскільки дуже висока майстерність і дуже висока швидкість у цих гравців. Можуть вони створити момент буквально з нічого. Так от, стосовно Олега Петрова, відзначав він високий рівень чемпіонату України, високу конкуренцію в чемпіонаті України. Сам він, нагадаємо, не зміг закріпитися в складі Челябінського трактора в континентальній хокейній лізі, проте пограв у молодіжній хокейній лізі і в чемпіонаті Казахстану. І порівнюючи з цими турнірами українську хокейну лігу, він заявив, що рівень чемпіонату України мало чим поступається цим турнірам. Ну і самому йому, бачимо, доволі швидко вдалося влитися в нову команду, забронювати за собою місце стартового голкіпера. Після переходу Едуарда Захарченка в Кременчук потрібен був надійний воротар Generals. І таким схоже, що став Олег Петров. Зараз саме він вступає в гру. Було накидання на ворота, нічого небезпечного, спокійно забрав шайбу він у пастку. Але тим не менш, половина третього періоду вже минула, а Generals не вдалося навіть поки що зрівняти рахунок. Досить впевнено діє Білий Барс біля своїх воріт, не дозволяючи гостям відквитати цю шайбу. От зараз було жорстко зіграно в своїй зоні гравцями Білого Барсу. Накидав Генкель на ворота Краснопольського шайбу, але там нікого не було перед воротами з його партнерів. От зараз все-таки вдається гравцям Generals закинути другу шайбу. Рахунок стає 2-2. Було накидання від синьої лінії. І там здається, що хтось перебував на п'ятаку із форвардів Generals і переправив шайбу у ворота. Зараз ми побачимо це на повторі. Здавалося б, з нічого визріла ця закинута шайба. Перша хвиля атаки Generals була завершена. Шайба була направлена до синьої лінії, але звідти відразу ж послідувало накидання на ворота. Чуємо ми оголошення по стадіону, що автором закинутої шайби став Кирило Бондаренко. В асистентах у нього Всеволод Мушніков записаний. От бачимо ще раз на повторі цей момент. Додав він, бачимо, що Краснопольський справився із
накиданням. А ні, шайба відскочила від заднього, така досить цікава ситуація. Було накидання повз ворота, від борта за воротами вона зрикошетила на п'ятак, і там Бондаренко переправив її вже у вільний кут воріт Краснопольського. А Краснопольський не зорієнтувався в цій ситуації. І третя шайба влітає білого ворота білого Барса. Цього разу це вже перша ланка. Ну, досить швидко закинуті дві шайби гравцями Generals. Буквально за хвилину в такому інтервалі пропускає білий Барс. Друга закинута шайба. Дуже великий вплив психологічний мала на, бачимо, під щитком пропускає Краснопольський, розклеївся білий Барс після другої закинутої шайби. І що, це Віталій Лялька, так, став автором цієї шайби. Так, чуємо, що перша ланка в повному складі взяла участь у цьому голі. Басков, Ісаков записані в асистентах. Лялька закинув шайбу. Таким чином Лялька забиває вже шосту шайбу в чемпіонаті України. Нас доганяє за цим показником Коренчука, Кузьмика і Ромащенка, які лідирують в списку снайперів. В усіх по 6 закинутих шайб. Ну а для Баскова вже друге набране очко сьогодні. 0+2 за системою, гол плюс пас у нього. І він ще більше відривається від своїх партнерів по команді за бомбардирському списку. У нього вже тепер 12 очок. Це третій показник в чемпіонаті України. Після двох форвардів Кременчука, Кузьмика і Коренчука, про яких ми вже згадували. Ну що ж, втратив білий Барс свою перевагу досить швидко. І тепер потрібно вже самим відіграватися, але ну, дуже важко буде перелаштуватися гравцям Костянтина Буценка, оскільки ну, видно було, що вони мають намір зіграти по рахунку у третьому періоді. Але оці дві закинуті шайби повністю ламають всі плани білого Барсу. І тепер вони опиняються в тій ситуації, які вони були у минулому поєдинку проти Generals. Такий самий рахунок був у третьому періоді. Намагався білий Барс щось здійснити біля воріт. Тоді їх захищав Дмитро Березін. Але по-справжньому гострих моментів, незважаючи на те, що була гра в більшості, там і заміна голкіпера, навіть такого штурму, знаєте, не вдалося організувати білому Барсу. Але час ще є, і часу ще доволі достатньо за хокейними мірками, 8 хвилин. Тому не потрібно опускати руки, відставання всього в одну шайбу. Зараз бачимо, що намагаються взяти її під контроль гравці білого Барсу. Показати свій намір зрівняти рахунок. Офіційний партнер Української хокейної ліги – торгівельна марка «М'ясна весна». «М'ясна весна» – свіже м'ясо та ковбаса. Торгівельна марка «Житня сльоза» – офіційний спонсор чемпіонату. Гравцям «Дженерал» залишається просто не дозволити білому Барсу вільно заходити в свою зону, виводити гравців на кидок. Не давати здійснювати такі моменти, як зараз. Швидка контратака 2 в 1. Тільки Петров рятує в цій ситуації. Перша ланка була на льоду. Ромащенко віддавав передачу на партнера. Той кидав ближній кут, але Петров встиг переміститися, перекрив всю площу цієї частини воріт і відбив цю шайбу. Що там, кидання виноситься в середню зону. Лиманський стає на точку для вкидання проти Максима Разумова. Разумов виграє дуель у форварда Generals.
Але тим не менш, шайба відразу переходить під контроль киян, які переводять її в чужу зону. Поки комбінували за воротами, але тим не менш втратили шайбу. Зараз Петро вступає у гру і тут нагнітав ситуацію Лісніков. Тому Петро був змушений накрити і привіз таким чином вкидання в свою зону. 6 хвилин 41 секунда до завершення третього періоду. Поступово тане час, який є в Білого Барса для того, щоб зрівняти рахунок. От зараз було небезпечно на п'ятак. Була хороша передача, але там ніхто не відгукнувся на неї. Тут було переведення на дальню штангу з боку гравців Generals. Прочитали цю ситуацію захисники і знову шайба доходить до Петрова. І знову він її накриває, піди подалі. Шиманський виграє вкидання. Також він говорив перед цим матчем, що потрібно бути максимально налаштованими, оскільки підмітив досвідчений гравець, що його молоді партнери зловили певну ейфорію від п'ятиматчевої переможної серії. І от Кременчуку вдалося, він побачив позитивні моменти саме поразці від Кременчука, що опустили їх з небес на землю гравців Generals. Тому вони будуть діяти максимально уважно в наступних поєдинках, але бачимо, що такої розконцентрації не вдалося уникнути в матчі проти Білого Барса сьогоднішньому. Шайба опинилася на п'ятаку, і всі гравці шукали її в якомусь іншому місці, в тому числі Юрій Краснопольський. А потім в цій ситуації неочікувано виявилося, що вона прямо перед воріт. Перед воротами Білого Барсу, але захисники господарів розібралися в цій ситуації, відкинули її в кут майданчика, а потім вивели із своєї зони. Зараз зміна по ходу в обох команд. Тому просто Білий Барс скинув шайбу в чужу зону і поїхав на зміну. Все частіше, чим ближче до кінця поєдинку, ми бачимо на льоду першу-другу ланку Білого Барсу короткими змінами. І четверта шайба влітає в ворота Білого Барсу. 4-2. Рахунок стає в нашому поєдинку. Завозилися в своїй зоні захисники. На льоду була друга пара захисників. От зараз ми побачимо. Втратили шайбу в своїй зоні. І тут Бондаренко накотив на ворота. І, здається, його партнер, так, від першої ситуації справився Краснопольський із цим китком Бондаренка, а потім вже партнер Кирила Поланці переправив шайбу у шпарину між штангою і щитком Краснопольського. І зовсім кепськими стають справи для Білого Барса. Менше 5 хвилин до завершення поєдинку і 2 шайби перевага Generals. І 5-та шайба влітає в ворота. Ну, взагалі розклеїлися господарі. Кинули таке враження взагалі грати. Спокійно форвард Generals увійшов в зону, віддав передачу на п'ятак і з незручної руки у верхній кут воріт Краснопольського відправлена шайба. Здається, що друга ланка в цей час перебувала на льоду. Ні, це була перша ланка. Бачимо, що Богдан Саков став автором закинутої шайби.
от так отримав шайбу перед воротами з незручної руки. Кістєвим китком. Навіть не в верхній кут, а між щитками воріт Краснопольського відправив шайбу. Знову ця ланка, про яку ми вже сьогодні згадували неодноразово, наголошували на тому, що треба бути дуже уважними при грі проти них. Богдан Саков, Олексій Басков, Віталій Лялька в повному складі записують по одному набраному очку на свій рахунок. І таким чином для Баскова це вже третє очко в сьогоднішньому матчі, для Ляльки і Сакова друге. Але в першій закинутій шайбі також вони прийняли участь, або просто не потрапили в цей асистентський список. Тому 3 з 5 шайб на рахунку першої ланки гостей. А автором четвертої шайби став Євген Лиманський, який переправив шайбу після того, як на ворота накотив Кирило Бондаренко. І ще в асистентах записаний також Всеволод Мушніков. Також для нього це очко друге сьогоднішньому матчі. Пригадуємо, перша шайба Дженералс була саме на його рахунку. Ну що, 3 хвилини до кінця третього періоду. Схоже, що інтрига в нашому матчі померла. 3 хвилини, відставання в 3 шайби. Дуже складно буде білому Барсу повернутися навіть у гру, не те, щоб зрівняти рахунок. А ми нагадаємо, що інформаційні партнери – телеканал ICTV, видання «Сьогодні» та «Вєсті», генеральний медіапартнер «Ікспорт». Зараз в атаці «Білий Барс», але дуже слабка ця атака в тактичному розумінні. На кидок не вдалося нікого вивести. Просто покомбінували за воротами і втратили шайбу гравці Буценка. Повністю дублює сьогоднішній рахунок матчу проти Кременчука. Але погодьтеся, які все-таки різні це матчі за своїм сценарієм. Незважаючи на те, що рахунок той самий. Матчі в Кременчуці результат поєдинку був зрозумілий вже після першого періоду, а в сьогоднішньому матчі інтрига трималася до середини третього періоду. Але не вистачило буквально трішки. 50 хвилин «Білий Барс» тримався, а от останні 10 хвилин провалені повністю. 4 закинуті шайби за такий короткий проміжок часу. Це, погодьтеся, багато. Така солідна яма у грі з незрозумілих, знову ж таки, причин виникла. Здавалося, перша половина третього періоду була під контролем «Білого Барсу». Грали по грі, діяли з позиції сили, ведучи у рахунку. Але от та друга пропущена шайба, те, що саме не вдалося втримати переможний результат, напевно, що для молодої такої команди, як «Білий Барс», стала великою психологічною ямою, психологічним ударом, точніше. Ну, а наступні вже шайби вже не складало великих труднощів відправляти гравцям «Дженералс» у ворота Юрія Краснопольського, який сьогодні провів блискучий поєдинок, незважаючи на те, що пропустив 5 шайб. Неодноразово рятував свою команду від пропущених шайб. Але від його партнерів не досить було багато допомоги, недостатньо для того, щоб записати першу перемогу на свій рахунок, вийшовши в основі «Білого Барса». Ну і що, можемо говорити про те, що «Дженералс» повертається на лідируючу позицію в чемпіонаті України, здобуваючи перемогу в основний час в «Білій церкві». 17 очок буде на рахунку команди Вадима Шахрайчука. На одне очко відставатиме від них Кременчук. Ще на 2 – Кривбас.
13 очок залишається в рахунку Донбаса, але в Кривбаса одна гра в запасі, в Донбаса дві гри в запасі. Тобто за втраченими очками Донбас є лідером чемпіонату України. Але фактичним лідером, принаймні до того часу, поки не будуть зіграні інші матчі, матчі перенесені, матчі інші 9-го туру, Дженералс буде на першій сходинці турнірній таблиці. Для білого Барсу це вже 8-ма поразка поспіль. 3 очки всього набраних в чемпіонаті України в турнірній таблиці у команди Костянтина Буценка. Так само, як і в харківського Витязя. Але остання позиція у зв'язку з тим, що за очними зустрічами, ну так, по одній перемозі здобули в очних зустрічах, але Витязь здобув цю перемогу з більшою різницею закинутих шайб. Тому саме він буде на п'ятій позиції, а Білий Барс на шостій за підсумками цього туру. І незалежно від того, як сьогодні Витязь зіграє проти Кривбаса. Зараз там накидання на ворота Краснопольського, і здавалося б, що голкіпер зафіксував шайбу, але продовжувалася боротьба на п'ятаку. Бачимо тут невелике зіткнення. Ромащенко тут з Бондаренком зійшлися в сутичці. Це був Андрій Дворнік. Здалося, напевно, що вдарив Дворнік по пасті Краснопольського, і за грубість відправляються вони обоє на лаву для штрафників. Останні 19 секунд буде у нас гра 4 на 4. Ні, 5 на 5, незважаючи на те, що оба пільне вилучення. Але я думаю, великого турнірного значення ця подія не матиме. Кидання в чужій зоні виграє Лялька, це був. Нагадаємо, що матч Витязь-Кривбас відбудеться сьогодні о 16:30. Буквально через декілька десятків хвилин. Ми вас на цей поєдинок запрошуємо. Пряма трансляція на каналі «Xport.ua». На порталі, точніше, Xport.ua. А в цьому матчі все. 5-2 перемога Generals. Кияни повертаються на першу сходинку в турнірній таблиці. Вітання команді Вадима Шахрачука, вболівальникам всім Generals. Незважаючи на те, що всі матчі цього сезону Generals провели на виїзді, досить успішно виступають на старті сезону. Ну а білому Барсу варто побажати налаштовуватися максимально на кожну гру, проти кожного суперника. Бачимо, що потенціал у цієї команди є, і можливості для того, щоб відбирати очки не тільки в Витязя, а й в інших команд також. Тому будемо чекати на наступні поєдинки. З тими, хто планує дивитися матч Витязя і Кривбаса, ще почуємося. Всім решта, на все добре. Любіть хокей, залишайтесь з Xport.ua. До побачення.